вечір понеділка, час передачі «Один на один» на телеканалі РТБ. Земельні питання не втрачають актуальності. Минулого тижня особливо гостро їх розглядали на сесії Рівненської міськради. Та й без таких конфліктів земля для її власників і тих, хто тільки мріє ними стати, ніколи не відходила на другий план. Отже, про нинішній стан справ і проблеми у цій царині поговоримо з Олександром Придатком, заступником начальника головного управління Держземагентства у Рівненській області. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Добрий день. Багато хто вважає, що якби землю не роздавали безкоштовно, а продавали, впровадивши такий механізм, поменше було б корупційних процесів. Як ви думаєте? Як моя особиста думка, то це 100% правильно. Коли ще наші прадіди, діди їздили на заробітки, щоб купити земельну ділянку і обробляти, то це все було прозоро і доступно. І менше корупційних проявів було, і оскільки надходження як від плати за землю, так і від продажу тих самих земельних ділянок ідуть місцеві бюджети, то це у всьому світі є один з визначальних чинників наповнення місцевого бюджету, які потім гроші можна тратити на той самий ремонт доріг, перепрошую, і на благоустрій і так далі. Тобто це правильно, і це було б логічно, але так побудувала нашу земельну реформу, що ми з 91-го року, от вже більше 20 років, передавали землю безкоштовно громадянам для певних потреб, там, будівництва житлового будинку, ведення особистого селянського господарства, і зараз вже цей процес призупинити вже не можна ні з правової точки зору, ні з точки зору, мовити, навіть людської, тому що одним дали, а другим уже купувати. Тобто це вже процес, на жаль, вже не можна. Незворотній. Незворотній. Хоча у всьому світі не було такого поняття, як безоплатно передати у власність землю. Ну, не це ще такого. Нам від попередньої держави, мабуть, дісталося. Ну, тоді, видно, коли незалежна Україна, ще тоді були не готові повністю до впровадження ринкового цього, і ринкового, якби, механізму цього набуття прав власті на землю, і зробили такі, ну, помилка, не помилка, таке, бачимо, що маємо. Такий закон зробили, такий маємо. Ми його виконуємо. Я розумію, що все одно, попри усілякі такі моменти, все-таки законодавство рухається. Нещодавно ви почали розмежовувати комунальну і державну форми власності на землю. Що це таке, що це дає для держави, для чого це робиться? Це робиться насправді для більш чіткого розподілення функцій розпорядження землями. З 1 січня набув чинності закон про розмежування земель державної і комунальної власності, де вже чітко визначено, які землі є комунальними, які землі є державної форми власності. І визначено органи, які розпоряджаються цими землями. Ну, наприклад, на мою точку зору, це дуже правильно, тому що якщо до 1 січня всіма землями в межах міста Рівне розпоряджалася Рівненська міська рада, навіть ті землі, військова частина, які є землями з державної форми власності, то зараз після 1 січня міська рада вже цими землями не розпоряджається. Земельними ділянками під, там визначено, наприклад, там землі оборони, розпоряджається обласна державна адміністрація. Земельними ділянками, які право власності є, наприклад, обласної ради, розпоряджається вже обласна рада. Тобто це більш дало повноваження власникам майна, більш чіткий розподіл і більш чіткі повноваження. Тому що могли б навіть бути такі теоретичні конфлікти були по Україні, що не можна було для потреб держави відвести землю в межах однієї територіальної громади, там міської, чи селищної, чи сільської ради, тому що депутати просто не блокували це питання і не мало воно шляхів вирішення. Тому я вважаю, що цей закон прийнятий дуже позитивний. Єдине, що треба це все ще чітко в кадастрі розмежувати, і більш уповноважений орган буде приймати рішення по розпорядженню своїми землями. Ну, зараз ви вже приступили до цієї роботи. Що вже вдалося зробити? Так, ми з 1 січня органи Держземагентства стали одним із розпорядників земель. Тобто такого за роки земельної реформи не було. Це перший раз Держземагентство доручило розпоряджатися землями державної власності, але тільки сільськогосподарського призначення. І надалі ми зараз над цим працюємо, вже є певні результати, передаються громадянам земельні ділянки там для садівництва, для ведення особистого селянського господарства, але це
коли вже є якісь майнові права громадян на цю землю, або дозвіл був раніше, або є об'єкт нерухомого майна. А взагалі держава на цей рік запланувала значні кошти в бюджеті грошей для проведення інвентаризації земель державної власності сільськогосподарського призначення. І от наше основне, одне з основних завдань на цей рік нашого головного управління – забезпечить проведення цієї інвентаризації на території нашої Рівненської області. Тобто держава, я думаю, поступає правильно, вона перш ніж щось розпоряджатися цими землями, треба впорядкувати і знати, зрозуміти, а що в нас, скільки цієї землі є, щоб нею розпоряджатися. І зараз ця робота така проводиться. Насправді, дійсно, всі ці питання дуже взаємопов'язані, тому що ми сьогодні плануємо говорити про новий закон, земельний кадастр, ми вже про нього говорили, але от які перші результати. І це от так само пов'язано, інвентаризація так само пов'язана із впровадженням нового закону. Вже закон діє. Він вже працює, вже є певні зміни. Як він, як впроваджуються ці зміни в земельних відносинах? Легко це робити сьогодні, чи туго йде? На початках було геть, якби так, тяжко оформити, особливо громадянам, які не володіли цю ситуацією. Зараз трохи легше, вже налагоджена система. Ну, назад вже вороття не буде, будемо користуватися тим ж зараз процесом, що є. Я зараз коротко зупинюся на ці, які там зміни. Ну, вже зараз вже систематизувалися, скажімо так. Хоча, на мою особисту думку, як ми в 2012 році державна реєстрація була покладена на органи Держземагентства, то навіть самі люди кажуть, що все було краще, все було в одному місці. В районі погоджували і підписували землепорядник і документацію, там вже була відбувалася реєстрація державного акта, і там вже відбувалась видача вже кінцевого документа, там державний акт на право власності на землю. З 1 січня набрали чинності низка законів, в тому числі закон про державний земельний кадастр, і закон про державну реєстрацію нерухомого майна і там їх обмежень, в тому числі і земельних ділянок. І що складніше людям, от як вони пояснюють, перше, що ми реєструємо земельну ділянку, саму земельну ділянку в національній кадастровій системі, НКС, так у нас називається, на карті. Але саме право власності чи право користування вже реєструє інший орган, реєстраційна служба, державна реєстраційна служба, яка в структурі Міністерства юстиції працює. І це людям не зрозуміло. Знову ж, документацію підписував землепорядник, як підписував наш районний, потім реєструє земельну ділянку землепорядник. Потім громадянину треба занести ці документи до того органу, який уповноважений здійснювати розпорядження цими землями. А я казав, знову з 1 січня знову все змінилося. Всі привикли, наприклад, нести в райдержадміністрацію, щоб вони приймали документи, або в сільську раду. А тут знову відбулися зміни. І лише після отримання цього рішення, ще крім того, треба йти в державну реєстраційну службу, зареєструвати своє право власності на цю земельну ділянку. Трошки процес ускладнився для людей. Насправді, ускладнений процес і не трошки, він набагато більше, але ну так свідчить західний досвід, як ми вже адаптуємо своє законодавство до Західної Європи, яка більш є продвинутою в цьому напрямку, то там дійсно створені державні такі реєстраційні служби, які реєструють і нерухоме майно, і землю в тому числі. Можливо, воно налагодиться, більш піде комп'ютеризоване це питання, щоб громадянин не один раз до якогось органу звернувся, і не треба кожен раз звертатися, писати заяву до різних інстанцій. Органів влади. От скажіть, про цю карту, про яку ви щойно згадали, ми були свідками того, як пробували її запустити, як дивилися її в інтернеті, це публічна карта земельних ресурсів кадастрова. Зрозуміло, що відразу люди побачили деякі накладки, які могли бути, тому що документи одне, а в натурі це зовсім інше. Зрозуміло, що якісь проблеми побачили і землевпорядники. Як сьогодні вдосконалювався цей процес? Я так розумію, що це питання, про яке ми говорили, інвентаризація, воно стосується так само всіх земель, тому що є ділянки, на яких є, у яких є два господарі, а є такі, що взагалі не мають жодного, якими ніхто не розпоряджається. Що сьогодні дало це винесення на публіку земельної кадастрової карти? Воно дало можливість побачити, як взагалі розподіл земельних ресурсів. Взагалі планується наш земельний кадастр, оці карти, НКС, оцю публічну кадастрову карту, використати в майбутньому для всіх інших геопросторових систем. Тобто, знову ж таки, якщо подивитися там передовий досвід тої ж Західної Європи, то на цей публічну карту потім нанесуться інженерні комунікації, дороги,
пізніше несуться всі будинки, тобто містобудівний кадастр буде розвиватися на основі цього земельного кадастру. І взагалі поступово на основі цього земельного кадастру можна буде дуже багато інформаційних систем, які потім в результаті дадуть кінцева мета оперативно і з більшим прибутком управляти землями чи там комунальною власністю, територіальною громадою, чи державною власністю. Бо насправді ж навіть там місцеві ради не знали, скільки в них тої вільної землі. Десь там по обліку є зрозуміла цифра, але по факту знати, чи то є земля вільна, чи то є земля в когось у власності, ніхто й не міг знати. Особливо, наприклад, як я неодноразово повторював, наприклад, при міській сільській раді Рівненського району. Там іде дуже велика ротація і землевпорядників, і кожен рік, кожних 4 роки змінюються і сільські голови. І якщо громадянин отримав земельну ділянку, має державний акт, наприклад, в ті часи, але він її не використовував, цю ділянку, то через 4-8 років цілком зрозуміло, нові люди прийдуть, скажуть, що це вільна земельна ділянка. І навіть, особливо в Київській області, у нас такі поодинокі лише випадки були, коли на одну ту саму ділянку потім другий акт видавався і було накладки. Зараз ця система повністю виключає такі можливості, що на одну ту саму ділянку будуть декілька власників мати. А те, що вже зараз ми побачили, це результат непланомірної нашої все-таки земельної реформи. Тому що все, що не казати, 20 років земельна реформа, вона не мала плану. Тобто в 96-му розукрупнюємо колгоспи. Ми виконували точкові завдання. Там, в 2008-му, якщо пам'ятаєте, ми видавали безплатно малозабезпеченим державні акти. Тобто у нас кожен рік якісь нове завдання, новий пріоритет. Нова ідея. І все кидається туди, а планомірного розвитку земельної реформи, тобто ми карти, ці ортофотоплани, ці зйомки спутників отримали 2 роки назад. А з них треба було починати земельну реформу і ту саму реєстрацію з цих, так би мовити, супутників. Молода держава робить помилки, тут немає нічого. Але є люди, є держави, які наперед пішли, треба було користуватися позитивним досвідом, а негативний тоді вже виправляти помилки. Маємо, що маємо. Ну так. Тобто це як наслідок. Але там є система, працює зворотнього зв'язку. Якщо громадянин подає електронну варіанті в свою зауваження, то воно потім виправляється. Якщо можливо. Але я думаю, що такі питання, які стосуються кількох актів на одну ділянку, це не просто так виправити, це не виправляється. Якщо декілька актів на одну земельну ділянку, певно, що вирішення можливо тільки буде судом. Судом. А якщо там іде накладка ділянку на ділянку, десь якась землевпорядна організація в минулому неправильно поміряла, то цю якби помилку можна теоретично виправити, підсунувши, поставивши ділянку на своє місце. Тобто це дозволяється, така система працює. Я бачив навіть досвід, скажу, в Польщі, що у них теж були накладки. І вони за державні гроші ці накладки потім розсовували, якби так, щоб положити вже ділянки одну на одну. Ви сьогодні вже згадали про те, що певні населені пункти не зовсім знають, якими землями вони володіють. Нещодавно на сайті Держземагентства я ознайомилась з такою інформацією, що тільки 68% поселень України мають свої межі. Чому це так? Чому цих 30 з гаком відсотків поселень до цього часу не знають, де їх земля, де не їх земля? І як ситуація от в області нашій сьогодні складається? Ми, може, там насправді на сайті трошки не так зрозуміли. Межі населених пунктів визначені всіх. Там за роки, за 20 років робилося багато документації, де ця межа показана. Єдина проблема в тому, що вони не закоординовані і не винесені меж населених пунктів, не винесені в натуру. І тому навіть якщо масштаб карт 1/10000 там в 1 сантиметрі 100 метрів, то навіть якщо невелика ділянка, і за рахунок цієї похибки, навіть можливе там чи в межах, чи за межами. Все-таки вони не закоординовані і не відсутні межові знаки безпосередньо населеного пункту. Отак треба розуміти цього. Яка ситуація в області? У нас така сама приблизно. Межі в нас встановлені всі, визначені, вірніше, всі 100%, без заперечень. Проблема з межовими цими знаками встановлення межових знаків населених пунктів. Тільки в цьому проблема, але для цього знову ж потрібні бюджетні кошти. Але і то незначні, то не є великою проблемою. Ви знаєте, пане Олександре, от багато
останнім часом стикаюся з такою ситуацією, коли село не може розвиватися, тому що йому потрібні додаткові землі, відповідно, потрібно виробляти новий генеральний план, і розробка триває часом багато часу. Скажіть, чи дійсно таких сіл сьогодні багато, чи це так просто мені випадає з таким в таких селах бувати? Як розробляється цей генплан? Як сьогодні ведуться процеси? Тому що, наскільки я розумію, це не малі гроші для населених пунктів. Чи можна десь здешевити? Ну, да, дійсно, багато населених пунктів у нас мають намір змінити межі, в основному розширитися. Ну, перш за все, у нас окремі населені пункти північних районів, де демографічна ситуація краща, ніж в іншій Україні, геть взагалі, там, зокрема, там, Рокитівській, ніж в іншій частині України, скажімо так, даруйте. Там, зокрема, з села Володимирецького району, Сарненського, Рокитнівського, там, де багато велика народжуваність, там дійсно є потреба розширення меж населеного пункту з тим, щоб люди отримали ділянки. Ну і Рівненський район. Це тільки пов'язано, з, можливо, з якоюсь міграцією міських жителів, це і з вартістю однозначно землі в Рівненському районі, яка біля міста Рівне ближче. Да, дійсно, для зміни межі населеного пункту необхідне коригування генерального плану населеного пункту. Сама я, землепорядник, це більше архітектурна частина, але да, відсотків 80-90 вартості от зміни межі населеного пункту, це є вартість іменно містобудівної документації, генеральних планів. Бо вже наш проєкт землепорядний по зміні меж, він не коштує так дорого, як коштує генеральний план. Є генплан, і зміни меж не, ну, простіше набагато робити. Крім того, що по нашій вже землепорядній лінії прийнято зміни до законодавства, що якщо раніше всі населені пункти змінювалися сільській, селищні, обласною радою, то це зараз сіл і селища, і міста районного значення дозволено радам нижчого рівня, тобто районні ради затверджують. Міста обласного значення вже будуть залежати цим, обласною радою затверджуватися, ну, а великі вже там залишено Верховною Радою. Тобто процедура землевпорядня по затвердженню проєктів по зміні меж спрощена. Ну, і, власне кажучи, чи вже те, що можна зробити в районі, це вже зробити простіше на своєму рівні. От скажіть, будь ласка, сьогодні це теж стосується в основному сіл, селищ. Сьогодні землепорядники активно рекомендують сільським головам ставити питання про перегляд, повторне оцінювання землі. Що це сьогодні дасть населеним пунктам, місцевим радам? І що це, чим, які можуть бути негативні наслідки? Я знаю, що в багатьох населених пунктах після зміни оцінки землі власники, які її орендували, почали відмовлятися, тому що значно зросла вартість оренди. Ну, нормативна оцінка проводиться з метою визначення розміру земельного податку або розміру орендної плати. Як я вже казав, земельний податок і орендна плата є основними наповнювачами місцевого бюджету. І тому вчасне проведення повторних цих нормативних оцінок для місцевих рад – це є їхні надходження до їхнього місцевого бюджету. Тобто вони мають і матеріальну зацікавленість, і в тому питання стоїть так, що згідно закону про оцінку земель, така нормативна оцінка дійсно 5-7 років. Тобто її все одно треба періодично оновлювати, тому що за цей час відбувалися якісь капіталовкладення в інфраструктуру, і відповідно земля має дорожчати, тому що за 5-7 років все одно щось робиться. Навіть незважаючи на нестачу коштів, все одно якісь гроші в прокладку комунікацій, в ремонт, в їхній ремонт все одно вкладаються. То однозначно має тільки дорожчати. Щодо проведення, ми одні з перших по всій Україні зробили первинну перший раз нормативну оцінку всіх населених пунктів закрили. І вже зараз 84% ми зробили повторно по другому колу. Є окремі сільські ради, які самі наперед роблять цю оцінку вже по третьому колу. Зробили, затвердили і збільшують надходження до свого бюджету. У нас передбачено це питання в Держземагентстві, стоїть дуже гостро на контролі. У нас проведено такий аналіз повністю нормативних оцінок всіх населених пунктів, там 1023 у нас їх в області, розроблений графік
проведення нормативних оцінок, затверджених з головою обласної адміністрації, з тим, щоб жодна оцінка не була прострочена і завчасно робити. Наприклад, у нас за цей рік треба було провести по графіку 103 населених пунктів нормативну оцінку. Ми ці всі 103 населених пункти провели, і ще десь 20, порядка 20-25 населених пунктів ще й наперед. За чий кошт це все робиться? Все робиться за місцевий кошт, за кошти місцевих бюджетів, які в результаті шляху внаслідок збільшення плати за землю собі ж якби компенсують ці витрати. Ну, певно, що окремим громадянам не так, тому що громадяни не такі великі податки у них і багато пільг користуються суб'єктом господарювання, підприємницького бізнесу, не завжди це подобається, тому що тягне за собою збільшення податку земельного або орендна плата. Так нещодавно було і по міській раді Рівненській, яка не дуже хотіла затверджувати цю нормативну оцінку. Так було і по місту Здолбунову, де не хотіли, а депутати в нас то ті самі ж підприємці, так би мовити, або власники юридичних фірм, які, розуміючи, що в них потягне збільшення орендних платежів і податку за землю, не сильно зацікавлені в затвердженні цієї нормативної оцінки. І все-таки рухається справа? Справа рухається, згідно графіку все виконується, і як наслідок все одно в півтора-два рази зростають надходження відплати за землю. Ну, от, власне, оце і є проблемою, тому що люди розуміють, що доведеться платити більше. Ну, то ці ж гроші йдуть на розвиток їхньої же громади, яка потім з них, для них робить умови там проживання. Якщо ті самі підприємці більше в міську раду там чи в сільську платити не хочуть, а в той же час кажуть, що дороги погані в їхньому населеному пункті, бо там сільська чи міська рада нічого не робить. То якщо вони не будуть платити, то їй не буде грошей за що робити. То зрозуміло. Ну, на жаль, воно не так прямо пов'язано. Якби воно було так прямо пов'язано, то я думаю, менше було б заперечень. Воно, так. Це, але воно, все одно пов'язано. Тема доріг в Україні краще не чіпати. Однак, пане Олександре, осінь – це час підводити підсумки, скажімо так, за плату за оренду сільськогосподарських паїв. Як люди отримують цю плату? Скільки сьогодні землі в оренді? Скільки паїв, які мали б оброблятися, не обробляються? Чи зростає орендна плата? Чи вчасно її виплачують? Що сьогодні в цьому плані відбувається? Ну, орендна плата в нас зростає. Воно пов'язано із застосуванням індексації тої нормативної грошової оцінки паю. Воно в південних регіонах нашої області зростає орендна плата в зв'язку з конкуренцією товаровиробників, які хочуть взяти цю в оренду. Але взагалі така негативна динаміка, що кількість укладених договорів оренди зменшується. Ну, можливо, тому що треба якісь гроші платити внаслідок. Зменшується, тому що і зменшується по північних районах, по середніх, де земля не родюча і просто економічно невигідно вести сільське господарство, і за рахунок цього воно зменшується. Тому що там, де от ми нещодавно проводили виїзну колегію в Радивилівському районі, і для прикладу там даже розглядали нам приклади, показували таке питання, піднімали, то там орендна плата вже 7-8% від нормативної грошової оцінки, агроформування, готові її платити. Ну, там саме найдорожча земля у нас в області. І, відповідно, там більший прибуток отримує сільське господарство саме безпосередньо. І вони можуть собі дозволити платити оренду. А, на жаль, по північних районах не це. У нас планується десь до середини жовтня, що десь 80% орендної плати буде громадянам виплачено, а до кінця року то буде всі 100%, якщо не буде там окремих банкрутств, окремих агроформувань. Ну, взагалі, зараз вона виплачується вже в грошовій формі чи по-різному? По-різному і все-таки переважає поки що натуральна форма, да, тобто там те саме зерно, хоча вже більше як ці агрохолдинги, чи там що, знову ж, наприклад, Радивилівського району, там навіть самі пропонують громадянам на вибір. Тобто можна і грошима. 2300 гривень в рік за один пай люди можуть отримати готівку. А ні, можуть отримати зерно. Оскільки це сільська місцевість, то вони, мабуть, самі вибирають. Спостерігається така тенденція, що якщо люди, які мають своє господарство, мають домашню худобу, ті беруть, як правило, натурпродукцію. Там зерном або ячменем, там іншими
СГ культурами. Ті, хто спадкоємці вже там в містах, це ті, як правило, не мають свого Кошти господарства, вони беруть, беруть гроші. коштами. Да. Ну, я кажу, це все пов'язано з рентабельністю. Там, де у нас центральна Україна і Південна, де сільське господарство високоприбуткове, там всі грошима отримують. Пане Олександре, ми говоримо про те, що сьогодні все-таки впроваджуються деякі програми. От, наприклад, регіональна програма розвитку земельних ресурсів на Рівненщині передбачає фінансування понад 11 мільйонів. З них тільки 1,5 мільйона з місцевого бюджету і майже 10 мільйонів, тобто з державного бюджету 1,5 і майже 10 мільйонів з місцевих. Що передбачається цією регіональною програмою? Бо є ще ж і державна програма. Ну, державної, на жаль, немає до цього Ну, часу. значить, треба, щоб була. Треба, ми неодноразово. Принаймні, державний бюджет фінансує певну частину з Державний бюджет розвитку фінансує окремо, земельних він відносин. називається заходи по земельній реформі, але, на жаль, немає загальнодержавної регіональної, ну не регіональної, вже загальнодержавної Загальнодержавної програми, програми. яка передбачала поступове впровадження земельної реформи. Це те, що я казав на початках, що немає Отже, порядку все-таки до дій. регіональної. В нас більше виконання певних робіт регіональних передбачено. На жаль, фінансування цієї програми тільки в межах там 20-15% відбувається від того всього, що передбачено. Ну, тому що в зв'язку з обмеженим фінансуванням. Але це все одно дає нам певні можливість проводити певні роботи. Хоча місцеві ради вже вони при формуванні своїх бюджетів передбачають кошти на земельну реформу, але їх не виділяють. Ну, можливо, проблема скрута певна. Ну, воно цим пов'язане більш з якимось соціальним, можливо, випадком. Я не можу зрозуміти, тому що все таке. Але тим не менше, все одно якісь роботи проводяться. За кошти місцевих бюджетів, в основному це зміни меж населених пунктів, проведення нормативної грошової оцінки і частково там заходи з охорони земель. Ми там і консервацію, і рекультивацію проводили, і поліпшення проводили. Окремі сільські ради за бюджетні гроші проводять, наприклад, там, я вважаю, це хороша така робота, поліпшення громадських пасовищ. Тому що ми всі знаємо, що у Це нас те, що потрібно. пасовище трави немає, тій худобі людській, але це є якби комуна. Вони проводять підживлення, відповідно, добробут все одно частково не прямо пов'язане, а обернено, там все одно населення краще, більше надої і так далі. Це теж нормальна така капіталовкладення місцевих рад. За державний бюджет у нас фінансувалися роботи. От цього року нам ще стільки коштів за всі роки земельної реформи не виділяли. У нас передбачено 8 мільйонів гривень. Я ще раз повторюю, на цю інвентаризацію земель, які маємо до кінця року завершити. На 60 тисяч гектарів ми маємо визначити і зареєструвати в Державному земельному кадастрі. Це землі державної власності, ці сільськогосподарського призначення. Також держава там передбачає з державного бюджету на аукціони, нам частину виділили, і було передбачено на проведення експертної оцінки цих земельних ділянок, що ми за результатами інвентаризації, але вже внесли зміни в заходи по земельній реформі, не будемо цього От року у нас виділяти. час завершується. От ви говорили 8 мільйонів там, там, там. Я десь зустрічала в пресі загальну цифру десь 13 з гаком мільйонів. Скільки з цих коштів на сьогодні вже надійшло в область? Тому що ми маємо третій квартал, закінчився у На нас і. жаль, з державного бюджету у нас надійшло лише 1,5 мільйона гривень, хоча по плану, вже, який би був розписаний, у нас мало би бути вже біля 6 мільйонів грошей. Все пов'язано з відсутністю готівкових коштів в органах Держказначейства, тобто в державному бюджеті. Гроші на папері є, але підтвердження живих грошей на оплату нема. Але тендери ми провели, гроші, роботи виконуються, я надію, що раз воно передбачено, значить ці кошти Надійдуть пізніше. надійдуть. Пізніше, можливо, в заборгованість. Ну, не будемо наперед Ну, будемо передбачати. сподіватися, що все буде завершено. І гроші, і Ну, роботи. робота буде 100% завершена. Будемо Гроші, сподіватися, дай Боже, щоб не було що заборгованості. надійдуть. Дуже Так. дякую за розмову. Це була передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.